Тим часом Польща заявляє, що не відправлятиме війська в Україну. Варшава вважає, що краще передати техніки українській армії. Це слова міністра оборони країни Владислава Косиняка-Камиша. Він наголосив, що ідея відправки військ лише французька ініціатива, а не план Альянсу. Ми не маємо ні таких планів, ні таких намірів. Ми говоримо це прямо та ясно нашим союзникам. НАТО таких планів не має. Владислав Косиняк-Камиш, міністр оборони Польщі. Нагадаємо, раніше президент Франції не виключив, що НАТО може ввести війська для допомоги Україні. За словами Еммануеля Макрона, головна проблема – це відсутність консенсусу щодо цього питання. Проте низка країн-членів Альянсу одразу виступили проти цієї ідеї. Зокрема, Німеччина, Чехія, Болгарія, Іспанія та Італія. Водночас Литва, Латвія та Естонія погодились розглянути таку можливість. Ну, не зовсім, м'яко кажучи, Європа, але країна з демократичними цінностями, Канада теж. Володимир Пасенко з нами, це політолог. Пане Володимире, вітаємо. Наші вітання. Вітаю вас. Пане Володимире, а тут величезне питання. А ми ж жодного разу і не просили допомоги контингентом. Ми ж жодного разу і не просили, аби людей сюди слали. Це одне, чому зараз почалася ця дискусія, окрім внутрішньо-французьких мотивів, розуміємо, передвиборчих. Ну і друге запитання, а вони нам надо? Якщо надо, то хто це має бути? Якщо нам реально потрібен іноземний контингент, іноземний легіон працює і воює на боці України, ми це знаємо, але це не за рішенням держави, а за окремими рішеннями конкретних людей. Ну, дійсно, поки такої потреби немає. Інша річ, що хто знає, що буде далі. От ви цитували польського міністра оборони, а я можу процитувати польського міністра закордонних справ, який Радослава Сікорського, який, до речі, може стати своєрідним міністром оборони Європейського Союзу в наступному складі Єврокомісії. Кажуть, що така ідея розглядається. Так от Радослав Сікорський, виступаючи на українському обіді в Мюнхені, сказав, звертаючись до європейських колег, якщо ми зараз не надамо належної допомоги Україні, завтра доведеться воювати вам. От він звертався таким чином до європейських колег. Хоча всі вони, хто там був, виступали на підтримку України. Але от я можу навіть за власними враженнями, відчуттями сказати, що в Європі багато хто не готовий воювати сам за себе, не те, що за нас. Самі за себе не готові воювати. В різних сенсах не готові. Від фізично-психологічного до організаційного, технічного і так далі. Але от коли ми говоримо про мотиви заяви президента Франції, я не думаю, що це передвиборча заява. Ні. Це скоріше заява, яка відповідає інтересам Макрона, як президента Франції, який думає вже про, скажімо так, своє місце в історії, про свою подальшу роль після президентства в своїй країні. І він бачить себе як такого європейського лідера, візіонера. І він, я думаю, свідомо зараз закидає ідею, до якої не тільки європейці, але взагалі більшість західних країн не готові на даний момент. Проте добре, що він цю дискусію розпочав. Інша річ, ну от скажімо так, я думаю, не все так просто з цією ідеєю, не все однозначно. Краще було б, якщо б вона була зроблена трохи в інакшому контексті і не так конфліктна всередині саме, ну скажімо так, єдиного західного табору. Щоб не було таких от публічних внутрішніх суперечок. Щоб, якщо дискусія виважена, без надмірного, скажімо так, прояву протиріч на публіку, зокрема і для Росії. Але тим не менш, дискусія розпочалася, це добре. Спочатку було слово, як сказано в одній великій книзі. І я думаю, рано чи пізно, покроково, але ми побачимо все більше і більше присутності наших партнерів на нашій війні проти російської агресії. Тому що це вже і їх війна також. Саме тому вони нам допомагають. Тому не будемо поспішати з висновками, але те, що сталося, я думаю, воно закономірно. І цей процес буде розвиватися, поки нам дійсно там не потрібна їх там пряма фізична присутність. Але самі європейці розуміють, та війна, яка зараз іде в війні, ну іде в Україні. От знов процитую Сікорського, який в Мюнхені сказав про Третю світову війну в Україні. Поки це нібито тільки наша війна, але
коли нам допомагають, в цьому є розуміння, що вони стримують ворога на нашій землі, інакше ворог може прийти до них. І головне зараз стримати цього ворогу. І головний мотив, я думаю, що Макрон якраз своєю заявою до цього і підштовхував, максимально нам допомогти. І швидше, і більше. От зараз це найбільш нагальне завдання. А що довоювати, хто захоче? Да, той нам вже допомагає і буде допомагати. А підштовхування спрацює? Чи чого не вистачає цьому підштовхуванню? Продовжуючи ваші слова, так, нам поки не потрібна їхня присутність, але нам потрібні артилерія, нам потрібні боєприпаси, дрони, системи протиповітряної оборони, про що у своєму вечірньому зверненні вчергове казав президент Володимир Зеленський. І кількість... Вона не є сталою. Ну, ті 800 тисяч, ми проводили калькуляцію і в попередніх ефірах. Ну, якщо це, виходячи з того, що 10 тисяч на добу, це на 2,5 місяці. Це так, проблему відтягнути. Тобто, по факту, проблема залишається невирішеною все одно. Нестача в довгостроковій перспективі потрібного нам озброєння і боєприпасів. От що може ще на допомогу цій дискусії, яку активізував президент Макрон, допомогти нашим партнерам все ж таки, ну, жвавіше бути? Дивіться, ну от якщо про порівняння і про Францію. От ви кажете про 800 тисяч. Ви порахували, ну скажімо так, по, ну не те, що по максимальним, але по таким активним показникам. Так. Зараз ми, на жаль, використовуємо набагато менше. Бо немає що використовувати. Бо немає що. Правильно? Так, було б 10, правильно. Використовували б 10. Правильно, да, да. Ну, були ситуації, до речі, ще гірше для нас, там, 2022 рік, коли от нам почали давати вже після цього західну артилерію, коли перевага росіян була в 10, а то й в 20 разів більше. Ну, то таке. Так от, просто для порівняння. Я нещодавно почув заяву посла Франції в Україні, він майже з гордістю сказав, Франція готова надавати нам 3 тисячі снарядів в місяць. Нам в день цього не вистачає. Да. Розумієте? Да. Нагадаю також, ну, в порядку критики, що нам Європейський Союз, не Чехія, там з різних країн, і тут гроші треба було знайти, і слава Богу, зараз їх знаходять. Хоча теж була дискусія, і саміт в Парижі вирішував цю проблему, зокрема. Що от 80 тисяч артилерійських снарядів, які знайшов президент Чехії, треба було ще знайти гроші, щоб оплатити ці снаряди з третьої країни. Так от, Європейський Союз нам пообіцяв 1 мільйон снарядів ще минулого року. З'ясувалося, що вони не можуть виготовити, знайти ці снаряди для нас. Зараз цю проблему вирішують, хоча, на жаль, з запізненням. Так от, я чому про це кажу? Тому що якраз ситуація з снарядами, вона стала індикатором неготовності Європи не тільки до ефективної допомоги нам, нездатності воювати, якщо, не дай Бог, нападуть на них. От вони не готові були до цього, зокрема, арсеналів не вистачало, снарядів, багато чого іншого. Зараз вони починають міняти ситуацію. Американці трохи більше, зараз вже будують великий завод в Техасі. І як деякі коментатори кажуть, що, ну, американці вирішать, ну, відновити допомогу Україні, хоча б тому, що треба буде використовувати ті снаряди, які вони будуть виготовляти, врешті-решт. Інша річ, як вони нам будуть давати, безплатно, як раніше, або там, наприклад, в рамках лінд-лізу. Це поки питання відкрите. В залежності, зокрема, від того, хто стане президентом США. Європейці теж почали будувати нові потужності для артилерійських снарядів, тому що на всю Європу було 5 не дуже великих артилерійських заводів. На всю Європу. І з'ясувалося, що цього їм не вистачить для них самих, а не тільки для допомоги Україні. Тому зараз вони збільшують виробництво. На жаль, це не швидкий процес. Взагалі в Європі не все так швидко робиться. Проте, я думаю, що до кінця року ситуація поступово нормалізується, не найближчим часом. Вона буде нормалізуватися, і думаю, що, ну, от чому кажуть про те, що ситуація найкраще може для нас змінитися на фронті в 25-му році, тому що якраз в 25-му році і Штати, і Європа можуть вийти на належні потужності, і не тільки по артилерійських снарядах. А поки що, да, нам зараз потрібно не стільки їх фізична присутність, скільки максимальна допомога. І те, що от Макрон озвучив в Парижі, і створення ракет,
ракетної коаліції. Це, до речі, такий поштовх сусіду і колезі по європейському цеху пану Шольцу, канцлеру ФРН, що треба, скажімо так, врешті-решт вирішити питання по німецьких ракетах. Дуже добре, що вже є такий ракетний альянс між Німеччиною, між Францією і Великобританією, але треба це робити більше і швидше. От, до речі, в Мюнхені теж лунали від Хіларі Клінтон, колишньої держсекретарки США і колишньої кандидатки в президенти, що нам треба допомагати більше і швидше. Європейські політики з цим погоджуються, але, на превеликий жаль, не завжди слова так швидко обертаються в конкретні дії. Проте процес іде. І я думаю, що головне, що є не просто усвідомлення необхідності допомагати Україні, а є усвідомлення власного інтересу. І головне, що цей процес все ж таки вже поступово набирає обертів. Саме процес матеріальної допомоги Україні. Дякуємо, пане Володимире, вам за те, що доєдналися і роз'яснили ці моменти. Володимир Фесенко, політолог, він був на прямому відеозв'язку.